Орати з економією. Працювати ефективно і при цьому заощаджувати. Офіційний дистриб'ютор корпорації «Ахко» компанія «Цепелін Україна» пропонує трактори «Massey Ferguson» серії MF 8600. Потужні машини для найважчих робіт, що сконструйовані навколо критерію «економічність». Щоб переконатися в цьому, компанія «Цепелін Україна» організувала польові випробування. Місцем проведення стала Чернігівська область. Перед екіпажем трактора було поставлено завдання виорати поле, з якого щойно зібрали кукурудзу. Працювати довелося на чорноземі за звичної для пізньої осені поганої погоди. Ситуацію ускладнювали необроблена стерня та велика кількість пожнивних залишків. Ґрунт, крім того, виявився значно ущільнений комбайнами та іншою важкою технікою. Перевірку на ефективність та економічність проходив флагман серії MF 8690 з максимальною потужністю 370 кінських сил. Він є продовженням успішної моделі Challenger MT685D і був представлений в Україні в 2013 році. Перше, що впадає в око – компактність трактора. Одразу не скажеш, що маєш справу з машиною вагою мінімум 10,5 тонни. В цьому заслуга як дизайнерів, які наділили капот стрімкими лініями, так і інженерів. Пропорції трактора вивірені до міліметра з урахуванням оптимального розміру колісної бази та розподілу ваги. Навіть при максимальному баластуванні ширина трактора залишається в допустимих межах. Для випробувань MF 8690 заагрегатували з восьмикорпусним оборотним плугом з асортименту «Цепелін Україна» французького виробника «Грегуар Бессон». Модель SPB-9 має навісну конструкцію з одним опорним колесом. Унікальна траверса дає змогу повертати знаряддя на 110 градусів. Це, а також невеликий радіус повороту MF 8690, наділяють дует трактор-плуг відмінною маневреністю. Трактор стартував легко і підтримував робочу швидкість без ривків. За старт і перемикання передач відповідає безступінчаста трансмісія DynaVT. Коробку з двигуном зв'язує інтелектуальна система динамічного управління DTM, доступна вже в базовій комплектації. Система регулює оберти двигуна залежно від навантаження на трактор. DTM підтримує необхідну швидкість руху і в той же час скорочує кількість обертів двигуна, утримуючи їх в оптимальному робочому діапазоні. Максимальний крутний момент в 1540 НОМ досягається всього при 1400 обертах. Економічність лягла в основу і концепції двигуна другого покоління «Ахко Пауер». У його конструкції використані паливна система «Комон Рейл», турбонагнітач і проміжний охолоджувач. Роботу двигуна контролює інтелектуальна система управління EEM. Вона відслідковує всі параметри, на основі яких регулює впорскування пального. На економію працює і система охолодження. Вона дає змогу двигуну не втрачати потужність навіть у найскладніших умовах. В базовій комплектації трактор оснащується підресореним переднім мостом та посиленою задньою навіскою з електронною системою управління. Зі світу комп'ютерів і система активного управління під час транспортування. Вона автоматично адаптується до ваги обладнання і гасить коливання, що виникають під час руху. Гідравліка MF 8690 має продуктивність 175 літрів за хвилину і систему управління потоком залежно від навантаження. Пам'ятаючи, що ефективність роботи залежить також від рівня втомлюваності оператора, інженери переглянули ергономіку кабіни. Всі основні команди згруповані в центрі управління біля підлокітника. Управління тяговим зусиллям, валами відбирання потужності, навісками, позиціонуванням – все знаходиться під рукою. Базова версія трактора комплектується підготовкою під автопілот, а за доплату – телеметричною системою «Ахкоманд». Вона збирає і передає всю інформацію про місце знаходження і роботу машини. До речі, про опції. Їх перелік займає кілька сторінок і включає передній вал відбирання потужності та інтегровану навіску, компресор, а також широкий перелік систем для більш точної та економічної роботи. Завершилися випробування підбиттям підсумків. Трактори «Плуг» справилися з завданнями. Робоча швидкість становила 7-8 км за годину. Витримувалася задана глибина оранки в 35 см. Витрата пального при цьому склала 16 літрів 900 грамів на гектар. Це на мінімум 2 літри менше, ніж у прямих конкурентів. Відмінний результат. Трактор «Massey Ferguson» вчергове довів, що створений для ефективної роботи навіть у найважчих польових умовах і за будь-якої погоди.